Найвидатніші дати України у художній інтерпретації дітей. Школярам Прикарпаття пропонують створити календар покоління гідності. Він повинен містити малюнки, які, на їхню думку, відображають національні свята та патріотичні дати різних місяців. Мета акції полягає в тому, щоб в такий спосіб символічний так продемонструвати ті свята, які найбільшою мірою вважаються нашими сім'ями, нашими дітьми популярними в сучасному бутті та які найбільшою мірою відображають власне те, чим ми гордимося, наше буття, нашу свідомість. І в такий спосіб ми плануємо, розраховуємо на те, що докладемось до того, щоб своєрідний вклад в розвиток української свідомості сучасної, нашого патріотизму. На кожен місяць організатори розробили орієнтовний перелік дат, як от Різдво, Великдень, День пам'яті Героїв Небесної Сотні, Свято Захисника України, День Незалежності та ще ціла низка визначних сторінок в історії. Щодо кожної з них дітлахи можуть проявити свою фантазію на папері. Кожний бажаючий взяти участь в цій акції, він малює один, може кілька малюнків малювати на ті чи інші свята, які бажає відобразити на цих малюнках. Так? Після того ми формуємо спеціальну конкурсну комісію з працівників департаменту, з громадських активістів наших. Прийом робіт триватиме до 30 вересня. Відтак журі обере 12 найкращих малюнків, які разом з підписами авторів надрукують у патріотичному календарі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.